Сьогодні ми з нашою підписницею будемо порівнювати ціни в австралійському магазині Woolworths та українському Novus. Будемо брати середні по ціні продукти що в Україні, що в Австралії, які кожен купує повсякденно. Побачимо, де дешевше, і нагадуємо, що середня зарплата в Австралії $4,5 тисячі, а в Україні $450. Для зручності всі ціни з австралійського магазину, тобто австралійські долари, ми одразу будемо переводити в гривні. А починаємо ми з того, що в Австралії можна безкоштовно взяти дитині банан, поки ви робите покупки. Першим ми беремо хліб. В Австралії він коштує 165 гривень, а в Україні максимально схожий 36 гривень. Далі беремо яблука. В Австралії вони коштують 122 гривні, в Україні 90 гривень за кілограм. Тут беремо картоплю. В Австралії вона коштує 75 гривень за кілограм, в Україні 60 гривень за кілограм. Беремо 2 кілограми. Також з базових продуктів беремо гомілки. В Австралії вони коштують 102 гривні за кілограм, в Україні 140 гривень за кілограм. Беремо 1,5 кілограми. Ну і як без яєць, в Австралії це великий дефіцит. 6 штук коштує 134 гривні або 22 гривні за штуку. В Україні 10 штук коштують 80 гривень або 8 гривень за штук. Можливо, в них проблеми з яйцями через те, що вони більше полюбляють кенгурятину. Пишіть в коментарі, якщо ви хоч раз куштували кенгуру, яке воно на смак. А поки що ось така у нас корзина, а ми йдемо далі. Молоко в Австралії коштує 42 гривні, а в Україні максимально схоже 69 гривень за літр. Далі порівнюємо сир. Беремо чеддер. В Австралії пачка пів кілограму коштує 199 гривень. А в Україні пів кілограму ми не знайшли пачку, але він би коштував 320 гривень. І, звісно, беремо соняшникову олію. В Австралії коштує 103 гривні пляшка, в Україні 82 гривні пляшка. Далі йдемо за макаронами, як без них. В Австралії пачка пів кілограму коштує 27 гривень. В Україні така сама пачка коштує 45 гривень, але там не пів кілограму, а 400 грам. І наостанок порівняємо воду. 22 гривні за пляшку або 133 гривні за блок з 6 пляшок в Австралії. І 20 гривень за пляшку або 120 гривень за блок в Україні. І в фіналі в нас вийшла ось така корзина. В Австралії за все це доведеться віддати 1254 гривні, а в Україні 1172 гривні. Різниця в нас вийшла 82 гривні або 2 американських долари. А тепер згадуємо, що середня зарплата в Австралії 4,5 тисячі американських доларів, а в Україні в 10 разів менше – 450 доларів. Адекватно це чи ні вирішувати вам? На мій погляд, це жах.